США передали на безоплатній основі повітряним силам Аргентини військово-транспортний літак Сі-130H «Геркулес». В повітряних силах Аргентини зазначили, що церемонія передачі проходила за участю президента Аргентини Хав'єра Мілея. Документ про передачу підписала голова Південного командування Збройних сил США генерал Лора Річардсон. Вона прибула до Аргентини з метою обговорення питань взаємодії в оборонній сфері. Літак, приблизна вартість якого становить 34 мільйони доларів, був отриманий в лізинг у 2023 році, але тепер безоплатно переданий Аргентині. Згідно планів, пізніше Сі-130H буде модернізовано аргентинською компанією ФАДИ з встановленням комплекту модернізації, який спочатку був призначений для транспортного літака Л-130. Хав'єр Мілей висловив подяку генералу Лорі Річардсон за пожертвування літака, підкресливши, що це свідчить про міцність відносин між країнами. Крім того, він підкреслив важливість цієї системи озброєння для забезпечення постійного повітряного зв'язку з Північною Америкою. У 2023 році літак був переданий в лізинг на 11 місяців в рамках програми «Закордонні військові продажі» з можливістю подальшого викупу. Раніше США також передали по два літаки Сі-130H «Геркулес» зі складу повітряних сил США Колумбії та Чилі та один Еквадору. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!